Курс долара в Україні рухається до позначки 27 ,80 гривень 80 копійок. Аналітики упевнені, вже цього тижня американська валюта може подорожчати і коливатиметься відтак: від так від 27,80 до 27,90. Події Подію у вітчизняній економіці огляне Кирило Воронко. В Україні триває сезонне подорожчання продуктів. За даними Державної служби статистики, споживчі ціни в лютому зросли на 1% у річному вимірі. Буряк подорожчав на майже 40%, а це до 7 гривень 60 копійок за кілограм. Ціни підскочили за кілограм моркви та цибулі майже на 23%, капуста на 20%, тобто до 6 гривень, картопля приблизно на 17%, а це 11 гривень 90 копійок за кілограм. Також подорожчали яйця до 32 гривень 30 копійок за десяток. Соняшникова олія до майже 48 гривень за літр, а цукор на понад 10%. Разом із продуктами піднялися в ціні всі алкогольні та тютюнові вироби. Пиво вітчизняного виробництва за рік подорожчало на 4%. Це майже до 18 гривень за пів літра. Ви на столові – більше, ніж на 1%. На них ціна становить 67 гривень 14 копійок за 750 мл. А пів літра горілки коштує близько 100 гривень. Пачка цигарок із фільтром вітчизняних марок в цьому році в Україні продавали по 44 гривні 71 копійці. Без фільтра по 39,83. Це майже на 20% дорожче ніж роком раніше. Також в Україні зросли в ціні всі види моторного палива. Проте минулого року пальне подорожчало на майже 2,5%. Так, у лютому цього року ціна за літр бензину А 92 у середньому становила 26 гривень 7 копійок. А95 – 27 гривень 19 копійок. Дизельне пальне – 26 гривень 35 копійок. А скраплений газ з лютого подорожчав на понад 23 відсотки, а це майже до 15 гривень за один літр. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер.